обшарпаний фасад, подекуди вибиті вікна. Видно наслідки пожежі на одному із поверхів. Так нині виглядає будівля колишнього пологового будинку Ужгорода. До 2006 року ця будівля була частиною міської лікарні. Там працювало кілька відділень. А з 2013 року корпус на 7 поверхів передали на баланс Закарпатської обласної ради. І він зараз не використовується. При позитивному вирішенні питання передачі такого майна у комунальну власність міста, місто планує провести капітальний ремонт з реконструкції будівлі та відкрити реабілітаційний центр з метою проведення реабілітації військових та осіб, які зазнали значних травм під час військової агресії. Під час сесії Ужгородської міської ради депутати міста вирішили звернутися до Закарпатської обласної ради з питанням передачі у комунальну власність міста будівлі старого пологового будинку на вулиці Грибоєдова. Там, кажуть, у планах розмістити центр для реабілітації військових. Будівля потребує ремонту, а згодом її зможуть використовувати на всі 100%. І в цьому є потреба, кажуть медики. Планується також поліклінічне відділення Ужгородської центральної міської клінічної лікарні. В перспективі деякі відділення, які є в корпусі ЦМКЛ, будуть розселені, оскільки для комфортного перебування пацієнтів недостатньо є площі. Створення перспективного відділення, в тому числі в майбутньому також відділення трансплантології, яка зараз дуже є популярна. Міський голова Ужгорода каже, питання долі цього приміщення наразі справді актуальне. У планах мають також частково сюди перенести і приміщення поліклініки. Буде відповідно робоча група, щоб там оцінити залишкову вартість цього приміщення і передати. Це буде або департамент міського господарства, або департамент інфраструктури, або управління охорони здоров'я. Ми вже це вирішимо технічно, після того, як нам обласна рада дасть згоду на таку передачу. Були з цього приводу деякі думки. Одна думка – це такий реабілітаційний центр для, зараз це дуже актуально буде для військовослужбовців, або такий розвиток взагалі медичної галузі в нашому місті, тому що досить в такому аварійному стані в нас знаходиться поліклініка по вулиці Грибоєдова. Тому є декілька пропозицій, але все ж таки ми і надіємося на грантові проекти, що з допомогою міжнародних донорів відновити це приміщення, щоб зробити таким сучасним. Та в обласній раді наразі звернення депутатів міста так і не дочекалися. У нас є свій план по реабілітації військового, у міської ради є свій план по реабілітації військового. Тому що ми різні органи місцевого самоврядування. До нас ще не дійшло їхнє звернення, наскільки мені відомо, мер рішення сесії не підписав. І вони не готові його підписувати, тому що це знову вже слова, а по діям фактично нам нічого було розглянути, тому що рішення сесії не підписано міським головою. Тож яка доля чекає занедбане семиповерхове приміщення, наразі невідомо.